Розкажи мені, смереко, сюди буйно квітне черемшина, червону руту не шукай вечорами. Чудово, сюди буйно квітне черемшина. Вау! І тепер моя улюблена, щоб мені на серці струни заграли. Горіла сосна. Не знаю. Давайте навчимося і разом заспіваємо. Все життя бажала заспівати з такою гарною жіночкою. Горіла сосна палала, горіла сосна палала. Запам'ятали? Добре. Давайте. Горіла сосна палала, не шукай вечорами ти, сюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Нічого собі, тепер трошки збільшуємо рівень. Горіла сосна. Не знаю. Хоч голки збирай. Та ні, дівчинка, давай ми будемо назад іти і будемо співати. А давайте зараз співаємо. Два кольори мої, два кольори. Сором'язливі такі хлопчики. Хлопці, доброго дня, телеканал Миколаїв. Питаємо, чи знають миколаївці відомі українські пісні. Червону руту знаєте? Давай спробуємо. Червону руту не шукай вечорами. Так у світі повелося, я люблю її. Показую. Волосся. Ай, молодець! Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.